Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні на схід вирушать два автобуси з речами від волонтерів Тернопільщини. Про це розповів наказний отаман Тернопільського краєвого коша українського козацтва Володимир Мосейко. Зібрали речі для українських бійців, які зараз на сході України, волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов». Скільки їх, бачила наша знімальна група. Це холодильники, які придбали волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов». За словами директора фонду Андрія Савчука, повезуть 9 холодильників в Приморський санаторій для військових в Запорізькій області. Також передають близько 9 ящиків іграшок. Їх доставлять дітям в прифронтову зону, каже Андрій Савчук. Холодильники відправляємо в Приморський воєнний санаторій, де наші воєнні відпочивають, реабілітуються, проходять реабілітацію, набираються сил, звідти назад повертаються захищати рубежі нашої незалежної батьківщини. Іграшки передані єпископом Православної церкви України, єпископом Варсонофієм, Закарпатським і Ужгородським, передані іграшки в прифронтову зону для шкіл, для садиків, для дітей, які знаходяться на першій лінії вогню, можна сказати, там, де проходять бої. Волонтери з Тернопільського краєвого коша українського козацтва передадуть 3 буржуйки та продукти, каже наказний отаман Володимир Мосейко. Хлопцям цього разу передаємо все, що нам зібрали люди. І сало, і закрутки різні, помідорки, огірочки, тушонки, мед, яблука, макарони, крупи. Продуктів назбирали близько 7 тонн, розповів Володимир Мосейко. Це домашня консервація, кава, картопля, яблука. Збирали продукти в Лановецькому, Зборівському, Кременецькому, Чортківському районах. Ще відправлять медикаменти на суму близько 6 тисяч гривень, 2 ящики варення та близько 50 ящиків печива. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фонд «Пам'ять і любов» створений у липні 2019 року, розповів директор цієї організації Андрій Савчук. За його словами, волонтери фонду відновлюють замки, костели та храми, також допомагають учасникам російсько-української війни, їхнім дітям та дітям-сиротам. Понад 40 учасників дитячого табору «Моя безпека» в Тернопільському благодійному фонді «Карітас» переглянули виставу «Викрадення принцеси» або «Бравий хоробрий капрал». Про це розповіла координаторка проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» Тернопільського «Карітасу» Інна Марушинська. Більше про це далі у сюжеті. Ми знаходимося у благодійному фонді «Карітас». Зараз 16 учнів 28-ї школи Тернополя грають виставу «Викрадення принцеси». Головну героїню, принцесу, яку викрав розбійник, грає семикласниця Юліана Рибувалова. Це вистава про те, як мене викрадали і як капрал подорожував на пошуки мене. Це казка вчить бути небайдужими до інших і допомагати один одному. Роль розбійника зіграв 10-класник Андрій Мацишин. Хлопець каже, це друга вистава, у якій він взяв участь. Не було роль, без якої б, напевне, не було усієї вистави. Викрав принцесу. Поставила цю виставу керівниця шкільного театру «Скул Арт», актриса обласного драмтеатру Ірина Складан. Готували її півроку. За словами актриси, вона дізналася, що у «Карітасі» відбудеться дитячий табір і запропонувала його організаторам показати цю виставу дітям. Звичайно, складно. Діти не є професійними акторами, і їм потрібно настільки чітко пояснити, що вони мають зробити на сцені і що вони відчути. Скоріше так, що вони відчувати мають. Я їм завжди на прикладах розказую, що вони мають зробити. Учасники табору розповіли, хто з героїв казки їм найбільше запам'ятався. То були найбільше з акторів лисичка. Вона вічно допомагала, її не дали в обіду. Лисичка. Яка була лисичка? Чому вона тобі сподобалася? Допомагала. Координаторка проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» Інна Марушинська розповіла, для чого вона організувала цей табір. Коли починаються в діток канікули, ми організовуємо табір для того, щоб дітки могли провести активно час, дозвілля, а батьки могли також відпочити. Ми запрошуємо різних спеціалістів для бесіди з дітками, це також і юристи, і лікарі, і з МНС. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
За словами Ірини Складан, шкільний театр «School Art» у 28-й школі Тернополя діє 3 роки. До нього входять 25 учнів та близько 20 вчителів. Учасники табору «Моя безпека» – це діти віком від 9 до 15 років. Також представники проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» провели з дітьми бесіду на тему «Безпека в інтернеті». За словами координаторки проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» Інни Морошинської, цей табір діятиме до 28 лютого. Щодня він триватиме з 11 години до 16:30. Проводять його другий рік поспіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.